Доброго дня, на часі новини у студії Івана Дзівінська. В області збирають засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На ній медики спільно з представниками влади вирішуватимуть питання щодо виділення грошей з обласного бюджету на придбання тест-систем на виявлення коронавірусу. Про це Суспільному розповів очільник Вінницького обласного лабораторного центру МОЗ України Степан Томин. В державну установу Вінницький обласний лабораторний центр МОЗ України діагностичні тест-системи для виявлення РНК коронавірусу централізовано з Міністерством охорони здоров'я України не поступали. Департаментом охорони здоров'я та Вінницьким обласним лабораторним центром ініційовано розгляд на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розгляд питання щодо виділення коштів на закупівлю даних діагностичних тест-систем відповідно за кошти обласного бюджету. Якщо гроші виділять, тести закуплять за тиждень-півтора, додає Томин. За словами Надії Марусяк, заступника директора обласного департаменту охорони здоров'я, нині в області хворих із підозрою на коронавірус готові прийняти 2 вінницьких лікарні та 4 у прикордонних районах області, а це майже 90 боксованих палат. Базовими лікарнями визначені в першу чергу. Це є міська лікарня номер 1, інфекційне відділення, тепер інфекційно-дитяча лікарня і прикордонні лікарні. Це є Могилів-Подільський, це є Ямпіль, це є Крижопіль. Але на сьогоднішній день готові всі заклади ЦРЛи, в яких є присутні інфекційні відділення. Відсьогодні на вимушених канікулах учні 2 шкіл у Мурованокрилівецькому районі навчальний процес призупинили через високий рівень захворюваності на ГРВІ серед дітей. Таке рішення ухвалила районна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Так, з 3 по 13 березня не будуть навчати школярів НВК села Рівного та загальноосвітньої школи номер 2 у Мурованих Курилівцях. У Вінниці ремонтують тротуар на вулиці Івана Богуна, а саме на ділянці від вулиці Гончарова до вулиці Руданського. Тут планують оновити покриття пішохідної зони протяжністю близько 120 метрів. Зараз там працює одна бригада. Робітники влаштовують бордюрний камінь, після чого його асфальтують, каже Андрій Калюшко, майстер виконроб. Вирили корит, встановили приблизно 60 бортових каменів, 20 поребриків, має бути влаштоване. Тротуар шириною загальної 2 метри приблизно. Виконуються роботи для того, щоб поліпшити добирання школярів до сусідньої школи. Погода, навіть якщо буде маленький дощик, ніяк не впливає на встановлення бортових каменів. Ми не проводимо ніяких засипок основ і асфальтування також. На даний момент треба доставити бортові камені, трохи зробити глибше корито, всипати щебінь і, дай Бог, чекати доброї погоди для асфальтування. Більше про благоустрій п'ятничан розкажемо у наступних випусках. Сервіс для подачі показників лічильників онлайн на підприємстві «Вінниця Газ» дещо змінився. Цього місяця газова служба відмовилась приймати показники з сайту PVN.UA. Натомість пропонують зробити це трьома іншими способами – за номером телефону 509-104 через кол-центр «Вінниця Газу», у розрахунковому центрі або ж зареєструватись на сайті 104.ua. 11 тварин народилось у Вінницькому зоопарку з початку року. Про це Суспільному розповів директор Євген Ткачик. Новонароджені почувають себе добре, самицям, які провели потомство, змінили раціон, каже Ткачик. Олена Карбівська продовжить. Їм по 12 днів, тріння під постійним наглядом мами, гріються малюки сурікатів під лампою, розповідає доглядальниця Віта Зеленько. Каже, скоріш за все, народилися 2 дівчинки та хлопчик. Мама носить лише хлопчиків. Зеленько жартує, якби сурікати народилися на день пізніше, були б їй подарунком на день народження. Стараюсь не чіпати, щоб мама не відказалася. Яблучка, грушки їдять, фрукти, овочі, вони все їдять. М'яско вони дуже курячі люблять, лише варено, звісно. Яєчка теж варені. У них раціон дуже великий. Він бігає хвостиком за мамою, а та намагається сховати його від камери. Білий у чорні цятки, самець вівці чотирирогої, з'явився тиждень тому, розповідає директор зоопарку Євген Ткачик. Для породілі змінили харчування, додає Ткачик. В раціон додаємо більше білка, щоб мама могла більше викормлювати новонароджених тварин молоком.
З'явилося поповнення й у муфлонів. З початку року, розповідає ткачик, у зоопарку всього народилося 11 малюків. 7 січня перше, що в нас народилося, це дівчинка у родини гімалайських ведмедів. На сьогоднішній день новонароджена хорошо почуває і мама також. Потім народилися у нас кози свійські, вівці, камерунські, вівці курдюшні, вівці прекос, вівці угорські. За словами ткачика, якщо самці будуть поводити себе агресивно, їх переселятимуть в окремі вольєри. Усіх новонароджених можуть побачити відвідувачі, окрім ведмежати гімалайського ведмедя. Ткачик додає, дівчинка разом з мамою знаходиться у барлозі. Олена Кирбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація на цю годину. Більше чекайте у наступному випуску новин о 17. Для вас його проведе Ірина Хохлодра. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю лише гарних новин та вдалого дня. Побачимось.